Емоційна регуляція спортсменів починається з батьків, з їх реакції на результат дитини. Сьогодні я стала свідком такої великої помилки батьківської, про яку хочу сьогодні сказати. Але це не означає, що про ту маму, про яку я буду розповідати, з нею щось не так. Це більше означає, що і ця мама колись не отримала сприйняття своїх батьків за оцінки чи за якісь свої досягнення. Тобто, сьогодні зі своєю дитиною я прийшла до басейну, а там були змагання. Змагання серед діточок. І поки ми купалися в маленькому басейні, як його називають ще лягушатник, ми мали таку змогу дивитися на змагання. Там були зовсім маленькі діточки, які плили 25 метрів, батьки радувалися, тренера всіх підтримували, все було дуже класно, гучно, красиво. Моя дитина захоплювалася, але я подивилася на один випадок. Коли плили діточки і підійшли мами, бо там можна було підходити, тренера, кожен тренер підтримував свою маленьку дитинку, це прям дуже тепло зі сторони дивитися на це. І коли змагалися 3 дівчинки плили, одна виграла, і далі я бачу, що 2 мами, коли ще трошечки залишається часу до фінішу, одна мама кричить своїй дівчинці: давай, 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 радіє за нею, а інша мама, прямо на обличчі був такий серйозний виріз, було внутрішньо такі зжаті щелепи. Вона їй кричала: «Бистріше, бистріше, бистріше!» І це я хочу показати, що це взагалі там було рочків 4-5 діточкам. Тобто ще взагалі мова не йде не про які результати. Це отримати класний досвід змагань, отримати відчуття того, що я можу. Кожною із діточок подарували подаруночок, медаль. Тобто це класний реально досвід, первинний досвід входу в змагань, що це безпечно, все добре, всі тренера підтримують, всім дають подаруночки. І в такому віці це дуже важливо. Конкуренція бажана, щоб починалася вже далі, 8+, 10+. А спочатку важливо отримати досвід змагань дитині, що це безпечно, і тут все добре, і тебе завжди підтримують. Що надали всі тренера цього закладу. Кожен тренер – це просто супер. Я вдячна за цей психологічний такий досвід. Вони поводилися себе неймовірно професійно і безпечно для психіки дитини. Але повертаюсь до цієї мами, яка прям їй так був потрібен цей результат, і її дівчинка програла. Тобто із 3 дівчат її донька приплила 3-я. І в цей момент тут дуже-дуже важливо, що робить мама у своїй 4 чи 5-річної дитини. Коли дівчинка доторкнулася, а там не було річ про конкуренцію, всі тренера просто раділи, що їх діти проплили 25 метрів. І коли ця дівчинка доторкнулася до фінішу 3-я, мама моментально, тобто вона це не могла зіграти, її реакція була: «Ай!» І дівчинка подивилася на маму, коли вона підняла голову, і в мами було іскажене обличчя, і мама зробила отак. Тобто, відійди від мене, не дивись на мене. І в цей час, коли дитині потрібна підтримка, коли дитина отримує перший досвід своїх змагань, навіть якщо ці змагання в неї 2-й, 3-й, то все одно 1-й рік, 2-й рік – це взагалі такий перший досвід, який вкладається в спортсмена. Мені тут безпечно чи ні? І от з цим першим досвідом дуже часто ми працюємо, ми психотерапевти, спортивні психологи, які фахівці, бо тут потрібно знати добре психотерапію. З тим, коли до нас приходить спортсмен з наслідками, про які я зараз розповім. Тобто, первинно мама показала своїй доньці ще в 4 роки, якщо ти 3-я, тобто чи остання серед цього запливу, хоча там не було 1-й, 2-й, 3-й, там просто був досвід змагань і всім давали медальку і призи. І мама показала обличчям:
от на обличчі внутрішньо було ай. Далі мама, коли вже дівчинка вийшла, пішла, коли тренера підтримали всіх, все добре, мама вже тоді почала підтримувати дитину. Так от, що я хочу сказати? У цієї мами буде зовсім витіснена в психіці первинна її реакція. Первинна її реакція – це огида. От таке. І у дитини, коли дитина подалі буде займатися професійно спортом, якщо вона буде займатися, вона може не захотіти, сичкувати і тому подібне, бо мама вже в неї вносить, чи ти перша, чи ти показуєш гарний результат, чи мені це не потрібно. Це не потрібно. Такі діти можуть рано покидати спорт не із-за тренера, а саме із-за того, що вони підсвідомо знають, що від них очікують тільки гарний результат. Хоча тренер не тиснув, не очікував і всіляко допомагав. А от мамина реакція показує про те, що мені це не подобається. Якщо брати психотерапію, то це дуже часто таке відбувається у нарцисичних мам. Вони прям не можуть стримати. Тобто це моє продовження. І моє продовження повинно бути красивим, переможним, успішним і тому подібне. Ще буває категорія батьків і мам, які також, вони не обов'язково нарцисичні, але їх критикували їх батьки, якщо вони приносили якісь оцінки, які не задовольняли батьків, і вони звикли жити в цій критиці, і вони не помічають, як вони також вимагають те ж самого від своїх дітей. Що таким чином ми формуємо? Ми формуємо низьку толерантність до стресостійкості, що дуже важливо в професійного спорту. Ми формируємо те, що така дитина, коли вона буде помилятися, вона сама буде думати, що я поганий, я недостатній, я не можу з цим справитися. Тобто внутрішньо вже починається, що я не такий. Чи я буду весь час вигравати, показувати результат і тому подібне, чи я ніякий. В такому форматі виживати дуже важко. Це внутрішньо формується дуже великий критик. Такі діти не можуть потім, коли вони зростають, і якщо вони залишаються в професійному спорті, вони не можуть сприймати здорову критику тренера. Вони сприймають, коли один раз тренер каже зауваження, коли зауваження каже тренер другий раз, такі діти це сприймають як те, що тренер, як вони кажуть на консультації, докапується до мене, несправедливий, не такий. Тобто вони відчувають це як агресія до них, хоча тренер робить свою роботу, він робить зауваження, без яких просто неможливий тренувальний процес. І такі діти, вони прям це сприймають вже дуже і дуже боляче. Вони це сприймають як відчуття сорому і приниження, що зі мною щось не так. Ну і, звісно, вони дуже швидко емоційно виснажуються. Вони ставлять собі занадто високу планку. Як ще хочу приклад вам такі показати, коли працювали з дівчинкою, стрибки у воду, і вони збирали нову програму, і ця програма потребує часу, як в цілому в спорті, це можна сказати про будь-який вид спорту. І в тому, в чому вони знаходились, в цієї програми, щоб її зібрати повністю і відкатати, повинно бути мінімум рік. Мінімум рік це збирається, відкатується на змаганнях, і рік від спортсмена ніхто не вимагає результатів якісь. Просто потрібно цю програму вдосконалити, зробити так, щоб спортсмен відчував себе в неї, да? Тобто як в комфортному одязі, так в цій комфорт. Тобто ця програма, я її знаю від А до Я, і прям мені все зрозуміло. І одна дівчинка приходить і каже, а я хочу цю програму відкатати за 2 місяці. Перевіряємо з нею, наскільки це реально. Чи були такі спортсмени, які відкатували програму за 2 місяці? Ні, не було.
Далі, в цілому, коли я той психотерапевт і спортивний психолог, який прям доходить до занурюється і шукає первопричину, тому що працювати з тим, що на поверхні, немає ніякого сенсу, воно знов буде вилазити весь час, виходити, і тоді нам постійно просто потрібні ці консультації, і це не професійно, на мою точку зору. Так от, коли ми занурюємося далі зі спортсменкою, то що під цим стоїть? Під цим стоїть неможливість витримувати будь-яке зауваження, неможливість витримувати те, що зараз в мене не може бути результату, такий, як я хочу, щоб я відчувала себе, я молодець, я переможеця і тому подібне. І в цілому, коли це спортсмен, в якоїсь мірі має також цю нарцисичну травму. Я хочу поділити, це не нарцисичний розлад особистості, це велика різниця, бо зараз ми про це не будемо казати. В цілому, тут про травму я кажу, це що? Це невміння сприймати, коли я програю, коли в мене щось не виходить, коли результат не стоїть, коли тренер робить зауваження за зауваженням, а тренер намагається зробити якомога краще. Неможливість цього витримувати, неможливість витримувати, що хтось зараз кращий, і тоді ми починаємо внутрішньо, така людина, хлопець, дівчинка, обесцінювати, принижувати, ненавидити свого суперника, розказувати про нього всяку маячню, іноді брехати, іноді врати, це одне те ж саме, тобто робити все можливе, щоб унічтожати цього суперника всіма способами, які тільки є, бо я не можу витримати, а по факту, знаєте, чого не може витримати? Вона не може, чи він витримати оці огиди батьків, які знов, і чи оця реакція мами, де ти мені не, по факту, ти така мені не потрібна. Це був єдиний випадок, всі інші батьки класно підтримували, дуже тепло, раділи за своїх дітей, всіляко їх вітали з тим, що вони доплили ці 25 метрів. І тільки оця мама, вона не погана мама, одразу хочу сказати, легко вивдягнути поганий і добрий. Я дуже рада, що такої класифікації немає в психології. Така мама також в якоїсь мірі жертва виховання, де і від неї вимагали багато чого, чи її взагалі не помічали, і їй потрібно, вона сама, я будучи маленькою дівчинкою, намагалася все зробити, подивитися на мене. Там за цим стоїть свої причини, чому мама так реагує на свою маленьку доньку. Так от, саме із-за цього такі діти починають рано шукати схвалення тренера, рано шукати любов. Вони можуть казати тренеру, а ви мене любите? Отакі речі, які в цьому тренер не повинен любити своїх вихованців. Поважати вихованців – це йому можуть подобатися, хтось із учнів, це також по-здоровому, хтось дійсно більше подобається, хтось менше, головне, щоб тренер це не транслював відкрито, настільки, щоб ця вся група це бачила, але тренер любить своїх дітей. І такі діти шукають цей емоційний контакт з тренером, і коли вони виростають, особливо якщо це чоловік-тренер, якщо він ще і молодий, вони починають його ревнувати. І це не означає, що йде якась сексуалізація, але здебільшого, тобто це мій, чого він от з тої учениці більше часу проводить, ніж зі мною. І тут питання в тому, що вони відчувають, що я не така. Ось це вносить така реакція батьків. І в цієї реакції немає слів. Це тоді, коли приносять на консультацію підлітки про те, що мама мене підтримувала. Але, звісно ж, коли працюєш довго психотерапевтом, ти розумієш, що це ж не про слова, це про те, що транслювали батьки, коли їх дитина помилялася, як вони себе поводили, що було на їх обличчі, це неможливо зіграти. І первинна реакція у батьків, вона от така, яка є. Чи досада,
ну ладно, ти сьогодні не виграв, нічого страшного, наступного разу, може, виграєш. Це здорова, нормальна реакція досади. Чи да як так? Це гнів такий, тобто мені потрібен результат. І ось якщо гнів і мені потрібен результат, така дитина не буде стресостійка. І цю стресостійкість навіть не думайте, що вона от так виробляється, як дуже часто я іноді бачу ролики деяких спортивних психологів, де кажуть, ми вас навчимо, важливо розуміти, кого ви, який матеріал, яка психіка перед вами, психіка із раненої дитини, якою сприймають батьки тільки і коли вона приносить гарні результати, коли ми пишаємось цією дитиною, чи психіка дитини, яку батьки в цілому приймали, десь злилися, десь робили зауваження, тобто нормальний якийсь контакт. Так от з психікою, де був сором, порівняння, критика чи от така зневага, а потім мама вже «О, супер, іди до мене», тобто як всі інші батьки, вона така гарна. Так от така мама, коли звертається до спортивного психолога, вона каже, я не розумію, на тренуванні гарні результати, а от на змаганнях поганий результат, я не розумію. Я підтримую свою дитину, я слухаю ваші ролики, все добре. І от ця первинна реакція, батьки її навіть не бачать на собі, їх психіка витісняє це. І якщо, наприклад, я думаю, що це може бути моя ілюзія, якщо ми запитаємо цю маму, як пройшли змагання, кажуть, клас, супер, я її підтримала. Тобто цей процес в неї витісніться. Чому? Бо цей процес, навіть оце огида, не її, ця огида її мами, чи її бабусі, чи її батько. Тобто ми внутрішньо в собі носимо також наших батьків. І ми можемо на словах говорити одно, тобто вже багато психології, ми її прочитали, ми знаємо, а транслювати нашій дитині зовсім інше. І дитина в себе бере оцю вашу трансляцію. Мені не подобається, що такі помилки, як ти міг програти, але це не на словах, як ти міг програти, це на обличчі. І оце все дитина запам'ятовує. І далі вимагає від себе бути ідеальним гравцем, ідеальною спортсменкою, плавчинею і тому подібне. Далі це може бути, якщо взяти прям зовсім погані наслідки. Отут є у дівчат розлади харчової поведінки, це доводить і до таких масштабів. У хлопчиків вони можуть часто змінювати вид спорту, тому що коли вони доходять до плато, результат не зростає, вони не можуть це витримати, що це зі мною щось не так, тобто вони не можуть витримати цей внутрішній стид, сором. Вони самі починають себе порівнювати, вони можуть починати закриватися, агресувати, виправдовуватися, бо вони не витримують цей внутрішній тиск. І коли тренер починає розмовляти і щось, нам потрібно тут змінити, вони це чують як агресію. Тому, будь ласка, послідкуйте навіть не за своїми словами, послідкуйте за своєю реакцією на обличчі, в тілі. І те, що ми, спортивні психологи, вчимо спортсменів рефлексії, тобто усвідомлення, що зі мною відбувається, які подумки, які почуття, те ж саме важливо вчити і батьків. А що зі мною, коли моя дитина програє? Що я відчуваю, коли моя дитина програє? Якщо це печаль, досада, біль, це нормально, це по-здоровому. Якщо це агресія, гнів, претензія, то тут великі запитання до вас. І поки ви не пропрацюєте себе, не потрібно вести дитину до спортивного чи якогось іншого психолога, бо спочатку пропрацюйте себе. Бо коли ваша дитина працює з психологом, але повертається в ті ж самі умови, де ви все одно транслюєте, ні, ти мені потрібен тільки коли ти, я тобою можу пишатися,
Це на обличчі. На словах такого немає. На словах ви правильні, ви молодці. Ну, десь всі можуть щось не так сказати, всі, кожні батьки, коли виходять із себе, іноді переходять там якусь межу, таке буває. Але от внутрішньо, якщо я відчуваю агресію, гнів, прям сильну досаду, да як так, претензію, то спочатку себе пропрацьовуємо, а потім, звісно, краще би ще і з дитиною поговорити про те, що відчуває реально ваша дитина. Але якщо цей контакт у вас його немає, емоційного контакту, то навряд чи такий підліток вам скаже: ну, мам, зі мною знаєш, що не так. Навряд чи підліток скаже: я відчуваю сором, я відчуваю злість, я відчуваю, що мені погано. До речі, повернуся до прикладу з дівчинкою, яка хотіла зібрати програму за 2 місяці, а в неї не виходило. Тому що рік – це мінімум, а в цілому, як тренера кажуть, і багато тренерів професійних кажуть, від 1 року до 2 збирається програма і відкатується ця програма від 1 до 2 років. І ця дівчинка хотіла за 2 місяці саме тому, щоб відчувати себе: фух, я окей, я нормальна, я краще вас. Тому що внутрішньо вже запустився цей процес сорому. І якщо я не краще вас, то я нічтожество. Оце нарцисичний процес, який запустили батьки. І це довга робота. Це робота взагалі психотерапевта. Це робота, прямо коли спортсмен регулярно приходить на протязі мінімум року. Але спортсмени так не ходять регулярно на протязі мінімум року і тому подібне. Ну, по-перше, це гроші, якщо у вас в клубі немає гарного фахівця. По-друге, це велика різниця спортивного психолога і психотерапевта. Це велика різниця. Не кожен спортивний психолог є ще і психотерапевтом. І не кожен спортсмен усвідомлює: так навіщо мені це? Я же просто прийшов до тебе, спортивний психолог, щоби зібрати програму за 2 місяці. Що тут погано? От я мотивований. А під цим стоїть зовсім інше, що я не можу витримувати фрустрацію, я не можу витримувати, коли в мене не виходить, і я не готова терпіти цілий рік. Цілий рік ви мені кажете, що я буду помилятися і в мене не буде виходити. Я не можу це пережити, бо тоді я відчуваю, що я ніяка, а от ця дівчина якась Маша, Лена, Таня, Марк, Сергій, от вони молодці, а я що ні? І вона не може витримати цю фрустрацію. Тому я завжди кажу, що саме найперші спортивні психологи – це батьки і тренера. І їх первинна реакція на ваші програші – це основа всього. І коли до нас приходять вже 15-16 років, ось такі діти, є різні діти з різною психологією. От саме в такому випадку, то це питання психотерапії, то це питання довгострокових консультацій, не тому, що ваш психолог хоче зробити саме на вас гроші, а тому, що такі питання настільки глибокі, сором настільки глибокий, він так багато років жив з цим спортсменом, що психіка просто так вам за одну консультацію це не віддасть. І тут питання не вашого психолога, тут питання цього психологічного процесу. Тому спочатку ви вдягаємо маску на себе. Запитайте себе, що я відчуваю, коли моя дитина з чимось не справляється. У моїй дитині погані оцінки, моя дитина програє, моя дитина, як мені кажуть десь, не буде успішна. Ну, іноді таке кажуть, що я відчуваю, що зі мною, які мої первинні реакції. І ось саме з цим ми працюємо. І так ми спочатку допомагаємо собі, бо тоді, дивіться, ви ж також не стресостійкі. Ви ж також не можете, от дівчинка проплила третя, в її 4 рочки, ніхто не вимагає нічого. А уявіть собі, це коли почнуть вимагати. Чому ці діти в 15-16 можуть покидати спорт? Вони кажуть, я більше не можу. Так це ніхто не вимагає від цієї дівчинки результату.
Так от, такі діти, вони просто згорають до своїх 15-16 років, бо весь час давай, потрібно бути кращою і тому подібне, а потім невміння проживати свого програшу, тобто це проживається дуже боляче, і психіка просто ізнашується, вона настільки ізнашується, що спортсмен далі не може йти. Все емоційно істощена людина в свої 15 років. Але коли у батьків така реакція, це каже про те, що і ви не можете витримувати фрустрацію. І тоді це як карточний цей домік, який від вас до дитини і далі. І якщо допомагати, то допомагати всеціло, допомагати і собі, і спортсмену. Бо не можна сказати, зі мною все класно, а ви полікуйте мою дитину і все буде добре. Ця дитина повертається, поки живе з вами, в ці умови, в яких вона зростала. І якщо ви не працюєте з собою, цей паттерн підкріплюється. І тоді психологу змінити цей паттерн, це потрібно ще довше часу. То краще змінюємося разом. Успіхів вам! І, будь ласка, якщо ви не можете сприймати, що ваша дитина програє, найміть для себе психолога. Знайдіть, зробіть цей вклад в себе, бо ми всі програємо. Ми по життю, в спорті, ми всі програємо. Саме там починається наша точка зростання. Не тому, що я поганий, не тому, що це соромно, не тому, що оця Маша, Лена, Петя, хтось краще, а тому, що це життя. В житті неможливо весь час вигравати. І коли ми виграємо, ми не здобуваємо самого найголовнішого – досвіду. Досвіду того, що мені покращити, що мені зробити ще для себе, що я зробив не так, де я зупинився. І багато різних запитань, які ми можемо задавати собі по-здоровому і так зростати. Десь перемагати, десь знову програвати. Це частина нашого життя. В професійному спорті чи не в професійному. Але саме професійний спорт, він допомагає нашим дітям навчитися витримувати, що зараз щось йде не так, але я все одно буду йти далі. Не тому, що я погана і мені потрібно доказати чи здобути любов тренера. Це травмована дитина, яка понесе це все в життя і буде передавати своїм дітям. А тому, що я просто приймаю цей досвід, окей, я буду зростати далі. Я хочу далі зростати, навіть якщо мені зараз боляче. Наше з вами завдання, батьків, психологів, тренерів, допомогти нашим дітям навчитися програвати. Бо коли вони перемагають, всім добре. Ми там не потрібні їм, коли вони перемагають. Ми потрібні саме тоді, коли вони програють. Тому бережіть себе, рефлексуйте з собою, тобто помічайте ваші реакції саме тоді, коли у вашої дитини щось не виходить. Признавайте їх. Приносьте це в роботу, і це також ваша точка зростання. Успіхів вам!